нарікали ті, хто вже на якого на кого вже подана заява з поліції. Це скупка, яка вже провала нас журнал реєстрації вхідної та вихідної документації. Тому після цього случая ми всі документи тримаємо в сейфі. Ви ж бачите, що робиться заради того, щоб знову якісь документи не хто вас просив? Хто вас просив? Ірина Миколаївна. А, заступник. Та дайте мені питання. Як ви прокоментуєте це? Як ви це прокоментуєте? У вас люди вже містами в списке, а про мене це не должны. А що вам чому сказати? Що ти скажеш? Приїхали. Ага. Прокоментуйте, пожалуйста, так. Это сколько можно мордовать людей? Сначала журнал воруется, а потом списки меняются. Что еще будет? Сейф вынесли. Вы что, вообще что ли?